Закарпаття вчергове облетіла сумна звістка. У війні з Росією на Донеччині загинув боєць територіальної оборони з Мукачівщини Віталій Штима. Провели в останню путь загиблого на війні бійця в суботу 21 травня. У селі Клічаново люди сформували живий коридор. У знак вдячності та глибокого суму упродовж вулицями аж до самого храму вони стояли на колінах один біля одного, аби віддати останню шану загиблому на війні герою. Віталій Васильович віддав життя у боротьбі з російськими окупантами на Донеччині, де ніс службу в лавах окремого гранатометного взводу Мукачівського батальйону територіальної оборони. Він був бійцем 70-го окремого батальйону 101-ї окремої бригади територіальної оборони. Чоловік з перших днів російської агресії став на захист своєї батьківщини. Він хоробро захищав свою землю від ворога до останнього подиху. Не ховався від свого обов'язку та не боявся віддати життя заради свободи свого народу. Сьогодні ми всі молимося за душі полеглих на війні героїв, які загинули смертю хоробрих, захищаючи свою батьківщину, жінок і дітей. Віталія запам'ятали як чисту серцем та помислами людину, воїна світла та добра. Сум, біль і втрата наповнили серця не тільки родини та друзів, а й усіх односельчан та побратимів Віталія. Всіх без винятку людей, які його знали. Світла пам'ять герою.